Треба творити шлюб. От в чим вся причина. Творити свою любов. Закоханість не є любов. Любов приходить тоді, коли відходить закоханість. І приходить не сама, а з нами. З нашим бажанням, хотінням, з нашою волею, упертістю, гордістю. От ви закохані в кого-небудь. Вас тягне до цієї людини. Ваше тіло співзвучне з нею. Хіба це є причина для шлюбу? Для народження нових людей? Ні. Ні. Ви полюбіть людину в цім тілі. Пізнайте її. Полюбіть в дрібничках, у звичках, в найбільших і найменших проявах. Сплетіть себе з нею нероздільно. І тільки тоді, коли це буде, ви матимете маленьке право сказати, що ви дещо зробили для шлюбу справжнього. Гідного теперішньої людини. Yeah.